Вітаю вас на каналі «Світ казок». Панночка і приблуда. Ця зворушлива історія почалася на Різдво. Коли Дарлінг розпакувала подарунок від Джима, вона побачила гарненького кокер-спанієля. «Який милий!» – вигукнула вона у захваті. «Мила?» – поправив її Джим. «Хочу зауважити, що це маленька панночка». Так цуценя і назвали – панночкою. Минав час. Панночка виросла тендітною та пухнастою, схожою на справжню іграшку. Джим та Дарлінг обожнювали свою улюбленицю і балували її як справжню даму. Аж якось панночка помітила, що закохана пара почала їй приділяти менше уваги. Вони займалися лише собою, тримаючись за руки, і весь час шепотіли про якогось таємничого агуська. Панночка замислювалась над тим, хто ж може бути тим агуськом, але нічого не могла вигадати. Однак на душі в неї ставало все смутніше. Вона нудьгувала і самотньо тинялася по обійстю, аж доки одного дня пес Волоцюга не проліз до неї крізь дірку в паркані. Панночка ніколи не зустрічала раніше такого дивного пса. Пес представився приблудою, а коли він поцікавився ім'ям панночки, та відвернулася з обуренням. «Я не спілкуюся з незнайомцями», – зарозуміло промовила вона. Приблуда лиш помахав хвостом і відбіг у бік. Але вже за парканом широко посміхнувся і гавкнув. «Передчуваю, що ще зустрінемось, панночко!» «Звідки він знає моє ім'я?» – здивувалася вона. Наступного дня панночка здивувалася ще більше, коли вдома побачила нового члена сім'ї. Вона придивилася до немовляти і подумала – «Та це і є агусько, про якого господарі останнім часом стільки говорили. Він майже такий само гарний, як і цуценя спанієля». Життя й надалі спливало щасливо, аж до того дня, коли господарі вирішили поїхати у відпустку. Опікуватися дитиною і панночкою вони попросили тітку Сару. І тітка Сара приїхала. Але не сама. З кошика, якого вона тримала у руці, глипали на панночку дві пари злих очей. Очиська належали парі сіамських котів, улюбленців тітки Сари. Вона нікуди без них не мандрувала. Коли ж тітонька випустила котів з кошика, то ті стали вороже шипіти на панночку. «Геть з дороги!» – занявчали коти. «Терпіти не можемо собак!» Бідна, розніжена панночка! Ніколи в житті вона не стикалася з такою брутальною поведінкою. Але не це було найгірше. Панночка одразу ж відчула, що тітка Сара також її не любить. Вона з розпачем дивилася у слід господарям. «Ох, ні, не лишайте мене тут одну!» – думала вона з жахом. Скориставшись тим, що тітка Сара пішла нагору займатися дитиною, нахабні котиська почали повсюду скакати. Потім стали добиратися до клітки з канаркою та акваріума із золотою рибкою. Умить вони повністю перевернули догори ногами вітальню. Тітка Сара почула гармидер, а коли зійшла донизу, вилаяла панночку за весь той жахливий безлад. Потім вона вхопила віника і вигнала бідну собаку на двір. Панночка була так обурена цією явною несправедливістю, що вирішила втекти з дому і не приходити, поки господарі не повернуться з відпустки. «По самісінькі вуха сита компанією тітки Сари та її котів», – сказала сама собі. Панночка довго тинялася вулицями, аж поки не опинилася в занедбаній і понурій місцині. Раптом вона почула грізне гарчання, а за мить угледіла зграю псів з вишкіреними зубами.
Вони збиралися напасти на панночку. І раптом, на превеликий подив панночки, як з-під землі виріс приблуда. Він відважно кинувся на хижих волоцюг. Приблуда бився, мов лев, обороняючи панночку, і вже за хвилину розігнав псів на всі чотири сторони. Панночка була дуже щаслива, що приблуда її врятував, і що нарешті має кому повідати про свої неприємності. Вона розповіла йому всю історію з тіткою Сарою та сіамськими котами. «Все буде добре», – втішив її приблуда. «Ходімо, я запрошую тебе на смачну вечерю». І вони разом покрокували в бік ресторану. Власником ресторану був приятель приблуди, романтичний італієць Антоніо. Він всадовив пару за столик і подав їм велику тарілку чудових спагеті. При цьому він грав на акордеоні, співаючи зворушливі серенади. «Ох, який чудовий вечір!» – думала панночка, дивлячись на приблуду з усе більшою симпатією. Після вечері закохані гуляли по парку. Вони ніжно дивилися одне одному в очі. На ніч вони відшукали собі приємне місце на м'якому газоні парку і солодко заснули. Наступного ранку панночка прокинулася в чудовому настрої. Разом з приблудою вони вирушили на прогулянку по місту. Було дуже приємно до того моменту, поки приблуда не помітив зграйку курей в кутку чийогось подвір'я. «Чуєш?» – збуджено запитав він. «Це кури. Кури несуть яйця. А яйця – це найкраща страва на сніданок». «Припини!» – заскиглила панночка. «Не роби цього, зараз нас хтось упіймає». Але приблуда був настільки захоплений ідеєю, що не звертав ні на що уваги. Скоро з'явився власник курей, якому зовсім не сподобалося те, що він побачив. Тому він одразу викликав бригаду, яка полювала на бездомних собак, щоб вони упіймали приблуду. Спритник зумів утекти, але панночка, яка не мала досвіду в таких ситуаціях, опинилася за ґратами. Притулок, до якого потрапила панночка, був жахливим, понурим місцем, і вона почувалася приреченою. Ніхто раніше не замикав її у клітці. На щастя, інші собаки були цілком милими і поводились приязно. Вони розказали, що панночці нема чого боятися, оскільки у неї є нашийник з іменем і номером. Товариші, по нещастю, мали рацію. Наступного дня один з працівників притулку взяв панночку на повідець і відвів додому. Тітка Сара була дуже розгнівана і цього разу прив'язала панночку ланцюгом біля будки. Спанієлька була присоромлена і упокорена. Перший раз хтось посмів з нею так вчинити. Незабаром з'явився приблуда, щасливий від того, що з нею нічого не сталося. Але панночка взагалі не хотіла на нього дивитися. «Іди геть!» – сказала вона. «Це твоя провина! Ніколи більше не потрапляй мені на очі!» Панночка мучилася від самотності й ганьби. Вона мріяла про повернення своїх добрих господарів. Вона не могла заснути, бо весь час думала про підступ, який вчинив приблуда. Раптом вона помітила в кущах якийсь рух. То був великий грізний щур, що прямував до будинку. Щур видерся на дах і зник у відчиненому вікні дитячої кімнати. Панночка грізно гарчала і шарпала ланцюга, щоб звільнитися. На допомогу прибіг приблуда. Він почув гавкіт і одразу зрозумів, що діється щось недобре. «Не можна гаяти часу!» – вигукнув він. На щастя, він побачив шпарину в кухонних дверях. Приблуда помчався за небезпечним гризуном. Слідом за ним побігла і панночка, якій врешті вдалося розірвати ланцюг. Вони вскочили у спальню, і приблуда відразу кинувся на щура. Раптовий галас розбудив немовля і тітку Сару,
яка прибігла подивитися, що діється. Вона не помітила мертвого щура і сильно розізлилася на обох собак. «Ану, геть звідси, розбишаки, я вам покажу!» Вона загнала паночку і приблуду мітлою до підвалу і замкнула їх там на 4 клямки. Тітка Митю викликала людей з притулку для собак, щоб вони забрали приблуду. У ту мить, коли загратований віз виїжджав з брами, на подвір'ї з'явилися господарі панночки. «Що тут відбувається?» – запитав Джим, а тітка Сара почала довгу оповідь про нечемну поведінку панночки. «Не хочеться вірити, моя красуне», – сказав він, – «що ти так бешкетувала?» Панночка мусила якось пояснити господарям ситуацію і вирішила показати їм мертвого щура у спальні. З гавкотом вона помчала нагору. Коли всі прибігли до дитячої кімнати, панночка привела їх до мертвого щура, що лежав за фіранкою. «Ой, леле!» – зойкнула тітка Сара. «Я думала, що панночка і той задрипаний пес хочуть зробити малому якусь кривду, а вони навпаки захистили його від цієї потвори!» «Ми повинні забрати того пса», – вирішив Джим. Він упіймав таксі і вирушив разом з панночкою навздогін за приблудою. На щастя, вони швидко наздогнали загратовану будку, і за хвилину приблуда знову був на свободі. Джим поглянув на щасливу мордочку панночки і вигукнув зі сміхом. «Ой, бачу, що справді цей приблуда тобі подобається. Після його героїчного вчинку мені не залишається нічого іншого, як попросити його, щоб залишився з нами». На думку панночки, це була геніальна ідея. Приблуда навіть не уявляв собі, яким приємним є родинне життя. Він тішився дружбою з господарями і був по вуха закоханий у свою красуню панночку. Коли ж настало чергове Різдво, під ялинкою знайшлися 1, 2, 3, аж 4 маленьких цуценяти. Приблуда з батьківською гордістю приглядав за малюками. Це було найкраще зі всіх свят. Кінець. Ставте лайки, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок і до зустрічі!